Ми не знаємо їхніх імен. Та ніколи не побачимо їхніх облич. Нам дуже мало розповідають про їхню роботу. Про їхні вчинки нам найкраще могли б розказати наші вороги. Але мертві віддають перевагу мовчанню. Бути скрізь і ніде одночасно. Бачити всіх і все, але лишатися невидимим. Сова на їхніх плечах тримає меч над Росією. І цей меч вже зовсім скоро опуститься вниз, завдавши останнього смертельного удару. Вони – українські розвідники. Головне управління розвідки. 30 років панування над зірками.